буде використовуватися за належністю. І на прикладі цього об'єкту, коли є комунікація між державою і між органами місцевого самоврядування, обласною, тобто радою, ми маємо показати приклад розвитку всіх абсолютно громад. Від вас потрібні гарні, класні, сучасні ідеї. Ви маєте вміти продати цю ідею, перш за все, нам, а ми далі будемо відстоювати її на рівні Києва. Дійсно, зараз у центральних органах влади є дуже багато ідей. І всі вони підкріплені фінансами. І зараз вже ми відходимо від того, що ми латаємо відверті діри, які у нас з'явилися за часів незалежності, надто це там перекриття дахів, як ви зазначили, це утеплення шкіл. Звичайно, ці соцпроекти ми реалізовувати будемо. Однак, ми вже від цього відходимо. І далі зараз, наприклад, держава оголошує конкурс на сучасні парки. В кожній громаді має з'явитися сучасний парк.